хотів нажитися на пенсіонерці. 14 липня до Черкаського райуправління поліції надійшло повідомлення про те, що у будинку на вулиці Сумгаїцькій виявили труп 70-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Під час слідства було встановлено, що у квартирі пенсіонерка проживала разом зі своїм онуком, якого вдома на момент приїзду правоохоронців не було. Оперативники кримінального розшуку спільно з аналітиками кримінального аналізу знайшли 21-річного фігуранта, який причетний до ще кількох правопорушень. Правоохоронці з'ясували, що під час сімейного конфлікту онук з ножем накинувся на бабусю через бажання заволодіти її майном, а саме мобільним телефоном. За фактом умисного вбивства з корисливих мотивів фігуранту повідомили про підозру. Наразі він під вартою, за скоєне йому загрожує строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.